Доброго дня, тебе дня на Суспільному. В ці дні на базі госпіталю у Кропивницькому проходить українська школа підготовки капеланів. Організатори визначили базову тему для навчання – госпітальний напрямок. Зазвичай у школі капеланів говорять про духовно-релігійне життя солдата на передовій, про навички виживання у зоні бойових дій. Навчають духовно-просвітницькій роботі з сім'ями військовослужбовців. Організували навчання члени громадської організації «Українське капеланство». Давайте почнемо з того, що ми подивимось сюжет про цю подію. Українська школа капеланів працює з 2013 року. Тиждень навчань проходить у Кропивницькому. З різних міст України зібралися більше 20 капеланів-волонтерів. Для багатьох людей слово та саме покликання капелан поки не дуже відоме. Само слово капелан, ну, в Україні воно вже почало приживатися. Ну, це священнослужитель, який знаходиться в колективі людей, які не в церкві, но які знаходяться в специфічних, дуже складних, экстремальных ситуациях. Капелланство – это вид деятельности, который направлен на помощь этим людям. Это священнослужитель, но это не он представитель конфессии определенной, но он находится среди людей, и он не представляет как свою конфессию, а представляет именно служение, основанное на тех знаниях, которые мы тоже эти знания даем, но основаны на священных писаниях. По сути, капеллан – це людина, яка в одній особі об'єднує знання священнослужителя, психолога та лікаря. Цього разу головною темою школи стала практика оздоровлення. Ректор університету ресурсної медицини міста Харків Олександр Малко провів лекцію та поділився з волонтерами практичними знаннями, як використовувати ресурс організму для відновлення здоров'я. Це, перш за все, потрібно самим капеланам. Вони вже п'ятий рік працюють в режимі нон-стоп. Їх самих треба реабілітувати. І потім ці ж обладнання їм потрібні для роботи далі, щоб працювати з своїм підопічним. Тобто ми школу проводимо про методики реабілітації, як їх втілити, як їх розуміти. Вивчаємо медицину практичну, портативну, домашню для кожного дня. В Україні немає закону про капеланів, але сама діяльність має форму, формат волонтерський. Напрямки діяльності вже можна спостерігати у військовій, пенітенціарній, сімейній, муніципальній системі, поліції, спорті та лікувальних закладах. Ми вчимося допомагати кожному чоловіку, незалежно від того, якій вірі він приналежить. Для капелана не существує віри, і, мабуть, це самое главное, что есть. И, во-вторых, капелланы – это не просто священники. Это те люди, которые готовы прийти как медики, готовы прийти как спасатели, готовы прийти просто как друзья, наверное. И это большая семья. Капелан за своєю діяльністю знаходиться в специфічних умовах, екстремальних ситуаціях, де є конфлікт, біль, війна, насилля. Тому всі, хто обрав для себе шлях капеланства, головною своєю місією вважає любов. Наша місія – донести Бога, Ісуса к людям, все. Остальное чоловік рішає сам. Він має його познати, а потім вже рішає, як йому, де служити. І саме головне – любов, тому що де немає любові, там Бога немає. Валерій Труфанов, керівник громадської організації «Українське капеланство», президент Асоціації професійних капеланів України в нашій студії. Добрий вечір вам. І Людмила Есін, капелан, військовий капелан Збройних сил України, теж з нами. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте почнемо з того, що зазначений напрям роботи школи капеланів у Кропивницькому – це госпітальний. Проводити ви школу на базі військового госпіталю. Я знаю, що подібні школи періодично по всій Україні ви влаштовуєте, у Кам'янському було, ось, наприклад, знаю, наприкінці минулого року. Чому у Кропивницькому про госпітальство ви більше говорите, госпітальний напрямок? Чому ви обрали саме його? Ну, перше, то, що я сам з Олександрії, здесь, і сам центр цієї громади і організації знаходиться в Олександрії. И мы проводили много школ, и как раз в этом регионе как бы, ну, оставались все время на задний план. И мы начали переговоры с начальником госпиталя. Я очень благодарен Геннадию Петровичу, который, когда мы говорили с ним, он
с удовольствием открыл свое помещение для того, чтобы мы могли принять участие. И практически мы делали в санатории МВД, вот в декабре месяце у нас была школа, но чтобы это было в госпитале, именно госпитальному капелланству, у нас это впервые. И для нас это очень большое благословение, что именно Кропивницкий открыл двери, вот государственное учреждение, медперсонал, для того, чтобы туда зашло такое скопление, большое количество священнослужителей разных деноминаций и конфессий, и мы там в единстве могли организовать эту школу. И я благодарен очень медперсоналу, потому они с такой любовью к нам относятся, знаете как, прекрасно кормят, сделали нам такие идеальные условия для того, чтобы мы эту работу вели. Мы очень благословенны этим, и мы хотим на этой школе привлекать же и психолога, и медперсонал. Мы будем делать круглый стол завтра, где будем обсуждать взаимодействие священнослужителей, капелланов и на работе в госпитале. Це класне питання, класне зауваження. Взаємодія між капеланом і психологом. Наш госпіталь, він відомий по Україні в першу чергу тим, що в них досить сильна психологічна школа допомоги бійцям, учасникам АТО. І, власне, капелани. Ви більше знаходите протиріч чи якихось моментів, які поєднують вас сьогодні? Якщо є, давайте про протиріччя. Чи існують вони сьогодні у взаємодії? Психологія – це медицина, це наука і віра. Наскільки вони сьогодні поруч ідуть? Будемо сказати, як релігіозна організація, вони мають різну концепцію. Так сьогодні і психологи, вони теж мають різні школи, знаєте, і направлення. Базовые школы. И в зависимости от этих школ мы имеем определенные взаимодействия. Я вам скажу, что в 2015 году был эксперимент на уровне Министерства обороны. Этот эксперимент устанавливало, чтобы работали вместе капеллан и психолог. И на передовой очень была активная эта работа, проводилось все. И вот в этих взаимоотношениях у нас было много общего в работе с людьми, но в то же время через этих психологов проходило много оккультизма, оккультного. И это была психологи, которые связаны с организацией трансмедитальной медитации такая, и они употребляли просто оккультные вещи. Там собак резали, кошек, делали как-то статуи определенные, поклонения. Это никак не соответствовало сегодня с религиозными убеждениями или вообще со Словом Божьим. И это не привело к конфликту, но в конечном итоге этот эксперимент был неудачным. Но наше сегодня взаимодействие с психологами очень тесное. Практически мы считаем психолога Божьим человеком. Знаете как? Мы делаем одну и ту же работу. Угу. Прекрасно. Мы помогаем друг другу. Практически каждый капеллан тоже является психологом. И здесь мы душа в душу работаем, понимаем друг друга. У нас нет практически противоречий каких-то таких острых или еще что-то. А чи знаходят эти противоречия військові, Людмила? Ті люди, с якими вы переважно спілкуєтесь по роботі, яку можна назвати капеланством? Я перепрошую, з вашого дозволу, ви в 14-му році одягли військову форму, пішли служити у Добробат Айдар. Вже потім ви стали капеланом. 14-й. Тому ви можете говорити абсолютно фахово про те, до кого бійці сьогодні тягнуться. В 14-15-му році я служила в Айдарі, 16-й була волонтером по ексгумації, і 17-й, 18-й і так далі капелан Збройних сил України. Але я й прийшла віруючою туди служить в батальйон. І я скажу, що я знаю, скажімо так, ізнутрі, то коли приходить психолог, і психологи приходили, вони знали всі, що я віруюча, у мене знайомі і все, вони приїжджали до нас, ми з ними знайомилися, розмовляли, все, у нас були дуже прекрасні відносини, все. Потім вони розмовляли з солдатами, потім їм, не кожен психолог видержує все. І ми, п'ять вони приходили до мене, ми говорили, їм теж потрібна, психологу теж потрібна допомога. І на сьогоднішній день я і психолог, бо в мене є бакалавр, освіта, і тепер я на магістратурі вчуся психології, і ще я і капелан. Але коли приходиш до солдат, які прийшли звідти, або коли я тільки вернулася з передової, ми з Оксаною Білозір були там на Новий рік, новорічна ніч, усе ми були там, і коли говориш, що я приходжу як психолог, я не сошла з ума.
Или там, понимаете, вони насторожено це. Ну, люди так навчили колись нас, що психолог – це тільки сумасшедші туди ходять. А коли ти йдеш як капелан, і вони бачать, вони зовсім по-другому відкриваються, вони можуть тобі довіритись, вони знають, що капелан не розкаже. Якщо, що б вони не договорили, це між Богом і солдатом. Все, ми не маємо права нікому нічого розказувати, вони нам довіряються. І все, і тому ми тоді, от психолог може це, і ми тоді вже бачимо, чи це по психології, чи по капеланству, чи, ну, як все краще одно... допомогти людині, цій конкретній людині. Тому психологи повинні були разом бути з капеланом. Да, це є. Ви погодитесь, що капеланство в Україні – це 14-й рік, початок. Так. Тільки тоді почали вживати це слово частіше і частіше. Більше того, у Кропивницькому ось Валерій сказав, що власне вашою школою це слово зазвучало потужно і сильно. Ось саме в ці дні, коли триває школа капеланів. А я про що хочу питати? Тоді була гаряча військова фаза. Сьогодні вона не така гаряча, тому що капелани в Україні говорять вже і про пенітенціарний напрямок, і про госпітальний напрямок, і про поліцейський напрямок. Тобто, і ще багато інших, де потребують капеланів. Тобто, наше суспільство чи зрозуміло роль капеланів, чи, власне, це ваша ініціатива іти в саме суспільство в різні його шари? Зараз ми розробляємо Верховну Раду, подали до народного депутата Оксани Білозір, вона нам, щоб вона допомогла нам провести капеланський закон. Закон капеланів, тому що капелани зовсім не захищені. І щоб нам ми мали право приходити, взагалі Україна, вона буде процвітати, вона все одно встане з колін, вона не стояла ніколи на колінах, і вона ніколи ні на кого не нападала, Україна сама по собі захищається весь час. І просто вже настільки нас, от в школах всіх, якщо чесно казати, і матюки, і все, і дома, і щоб вести це з дитячого садка, і в школах, і в садиках, в бізді, навіть з батьками. По-перше, ні, естетика підвищить, це все християнське. Багато є вже в школах, я знаю конкретно школи, де більше 10 років християнська етика. Там немає ні матюків, там не добрий день, допустимо, а слава Ісусу Христу на віки слава. Потім там немає погибших, там зовсім, ну школи це ідеальні, люди настільки благословенні Богом. І зовсім друге, ну коли зрівняти другі, зрівняти цю школу, це взагалі не зрівняти ці села, я можу навіть адреси дати, де ці школи вже знаходяться. Одним словом, це не лише армія. Да, це ні, це капелани, вони не відносяться ні до якої конфесії. Тобто, ти говориш про Бога і показуєш, що Бог є любов. Знаєте, легко обсуждати і легко нарікати на других, все, помилки шукати. Надо навчити людей любити. У нас зараз цього немає. Бог є любов. Ми повинні донести до людей любов. А насчет релігії, кому Бог все одно один. А кому вони будуть, які вони будуть, це їх право, вони самі мають рішати, в яку церкву, чи як вони будуть служити, як вони, головне нам привести любов, показати в Україні, цього зараз якраз дефіцит. Валерій, ви сказали у Кам'янському, навіть скажу дату, 9 листопада це сталося, минулого року, що найактуальніший сьогодні напрямок капеланства – військовий. Про нього треба говорити не лише в контексті Сходу або армії, ми говоримо про сім'ї, про дітей, про військово-патріотичну роботу і про навіть про служіння у військоматах. Ваші слова, я розумію, що пройшло не так багато часу, ваші слова сьогодні, точка зору, не змінилася. Все ж таки військовий є найпріоритетнішим напрямком роботи капеланів? Да. Конечно, приоритет військового, потому что все-таки військовый – это человек, который на грани риска находится постоянно. Ну, даже если и нет войны, все равно есть очень жесткие условия в подготовке, коллектив. И военные, но это всегда связано с зоной риска определенно. Это оружие, это сегодня риск. Это постоянно оставлять надо семью, двигаться, командировки, это коллективы. А если большие коллективы, там всегда есть зона риска и в отношениях определенных. И там, конечно, есть сильные такие психологические нагрузки определенные, которые должен выдержать солдат. Если раньше был там непосредственно срочная служба, сегодня контрактники, это еще больше говорит о том, что необходимо там капеллан, священнослужитель, который бы стоял бы рядом возле них. И в нужную минуту, он бы, как бы сказать, подставил свое плечо. То есть мы прежде всего видим, как капелланы, это человека. То есть мы не смотрим на мировоззрение его, на его религиозные убеждения, кто у нас, что да как. Мы просто хотим его выслушать, войти в его положение каким-то образом, и потом открывать законы
это библейские законы, пути выхода из этого. А дальше он уже будет сам принимать решение, каким образом. И тогда мы говорим, надо молиться. Тогда мы за него уже молимся, мы поддерживаем его. Дальше это комплексный подход в работе с военным. Когда мы говорим непосредственно в военном капелланстве, мы берем сегодня очень большую широкую полосу. То есть начиная сегодня с громадского резерва, который сегодня готовится, это подготовка как молодежи уже, наверное, с детского возраста. И кончая его до призыва в армию, кто-то должен заниматься этими людьми. И вот как раз сегодня капелланам предлагают в этом активное участие принимать, в становлении непосредственно. Були у вас, я перепрошую, у вас сьогодні з'явились в школі нові обличчя? Ті, хто прийшов в школу капеланів вперше? Да. Да, есть. И у нас, да, с Кропивницкого два человека, которые сегодня, они первый раз учатся. И с Александрией у нас один человек. Остальные уже какой-то опыт имеют, определенные деятельности. Ну, то они уже поглыблюють. Да, они уже как бы чисто направление это осваивают больше. У нас есть по 5-6 школ проходит капеллан различного характера. У нас их 18 направлений. Хорошие преподаватели, кандидаты наук. У нас большой опыт, Бог нам дал этих людей. И что характерно, в принципе, все мы действуем без особой финансовой поддержки. То есть мы растем снизу, и как-то само обеспечение, оно происходит больше через жертвенность людей определенных. И люди, когда входят в это положение, они активно начинают принимать участие. Людмил, скажи, будь ласка, кожен може стати капеланом, якщо він є віруючою людиною, не суть до якої конфесії він належить, якому Богу, якого Бога вірує. Наприклад, не кожен може стати військовим льотчиком, тому що є певні обмеження. Існують обмеження для капеланів? Жінки можуть бути, ми це зрозуміли на вашому прикладі. Так. Людина, якщо вірить у Бога, і вона проявляє, ми спочатку дивимося, чи вони просто так, помагати хочуть, чи вони дійсно мають, це ще покликання від Бога. Немає значення, яка конфесія. Немає. Ми працюємо з усіма. Ми навіть проводимо в Верховній Раді сніданки молитовні, то ми там запрошуємо, там у нас різні, у нас і батюшки таких і таких конфесій, у нас і протестанти, у нас і депутати, у нас різні, всі, хто переживає за наше суспільство. І на даний час ми хочемо ввести це у кожній адміністрації України, в кожному капеланству. Я сподіваюся, на добровільних засадах. Звичайно. Бути, так? Ні. Добре. Молитовні сніданки. Так. А чи всі готові, чи всі можуть бути? Кому не дано? Людина сама вирішує. Вона вона приходить, ми розказуємо, що це таке, проводимо з найближчі, вона рішає, зможе вона це чи не зможе. Але якщо це військовий капелан, якщо це капелан Збройних сил України, часто це, ймовірно, служіння на передовій? Чи це не завжди так? Можна обрати служіння в нашому госпіталі, чи в нашій військовій частині, в нашому третьому полку? Так, не так багато сьогодні капеланів, щоб зайняти всі ці місця. Сьогодні офіційно, на государственній службі в Міністерстві оборони 65 капеланів всього. Це тих, які взяли на посади, офіційно, мають в Штатах, вони входять. І, це тільки начало. А дальше нужны узаконенные определенные действия, уже зависит от политиков, от Верховной Рады, от президента в том числе, узаканивать этот институт. Все бывшие страны СНГ, Советского Союза, они давно приняли капелланство, институт капелланства, он активно развивается. Украина, я имею в виду законодательную часть, ту, которая сегодня поддерживает капелланов, то Украина до сих пор этого закона не имеет. Есть ведомственные инструкции, законы какие-то определенные. Но очень осторожно в этом направлении движется общество, само принимая это. Якщо з'явиться закон, кількість капеланів в Збройних силах збільшиться в геометричній прогресії, їх будуть сотні? Тому що у нас сотні частин. Да. Сотні. І це не обов'язково на передовій. Це будуть ті часті, які практично знаходяться на всій території України. Національна академія сухопутних військ України у Львові, там теж працюють курси військових капеланів, представники різних релігійних конфесій. Вони обговорюють специфіку роботи капеланів у військах, а також вивчають відповідний іноземний досвід капеланської служби. І ми знайшли сюжет на Ютубі військового телебачення України. Давайте на нього подивимося. У
Національній академії сухопутних військ у Львові працюють курси для військових капеланів. Представники різних релігійних конфесій, що входять до ради у справах душпастирської опіки при Міноборони, обговорюють специфіку роботи капеланів у військах, а також вивчають відповідний іноземний досвід капеланської служби. Проведення такого спільного курсу вже є значним досягненням. Ми разом шукаємо шляхи, яким чином капелани зможуть краще послужити своїй країні. Курс розроблений таким чином, щоб ми могли ділитися своїм досвідом один з одним, а не вказувати, що і як робити. На курсі залучено 24 священнослужителі. Незважаючи на різнобарві конфесії і навіть релігії, які вони представляють, мета у всіх капеланів спільна. Роль військового капелана є бути поруч військовослужбовця, бути для нього підтримкою, бути для нього товаришем. І напевно, що кожен військовий капелан покликаний солдатом бути солдатом, з полковником, полковником, з генералами генералом. Тобто він має десь знайти підхід до кожного військовослужбовця, і головне його завдання є духовна підтримка. Тобто через нього десь військовослужбовець має відчувати, що Бог є разом з ним. Взагалі капелани теж якби чоловік нейтральний, по суті, да? Якби в уставі капеланства прописано, що капелан це він може, якби, должен держатися своєї конфесії, але знаходясь серед воїна, він должен бути, якби, ну, нейтральним чоловіком, да? Нейтральним духовним лідером, скажімо так. Після завершення курсів священники передаватимуть отриманий досвід духовенству, а вже у найближчому майбутньому в підрозділах Збройних сил України з'являться штатні військові капелани. На першому етапі ми плануємо до 1 червня 2017 року вести та укомплектувати посади військовими священниками капеланами у бойових бригадах сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських та високомобільних десантних військ Збройних сил України. В подальшому, вже з вивченням першого етапу досвіду, першого етапу та пропозицій командирів військових частин, командувачів видів, будемо продовжувати цю роботу. Мова в сюжеті йшла про події дворічної давнини, і ось один із інтерв'єрів сказав, що ми подивимось на початок, поки що на рівні бригад з'являться капелани, потім далі. Ну далі поки що ні, заважає, мабуть, що відсутність закону, як вважаєте? Так. Ну, у нас є дві концепції на Україні розвитку капеланства на рівні государства. Тобто є одна представлення капелана через релігіозну організацію, як військовий священник. Сьогодні вона, ця концепція, кстати, Міністерства оборони через Раду душпастирської опіки, вона більш как бы, формує. Це модель, яка вже заложена, ну, как бы сказати, ще постановлением, боже сказати, влиянням, как бы сказати, Москви, ну, ще з 90-х років, ну, как бы закладывалось. І опасність цієї моделі заключається в тому, що капеланы, вони їх розділяють по конфесіям, принадлежності їх війську. І там, де має більше кількість там членів церкви, якогось там патріархата або релігіозної общини, він має право там домінувати в управлінні і вирішенні багатьох питань. Это является одним из каких-то определенных, может быть, негативных становлений вот этого. Мы сегодня разрабатываем форму, это капеланство, больше натовскую модель. И... Какая відмінність суттєва? Дві хвилини залишається. И ее отличие в том, что мы межконфессиональные, мы не представляем религиозную громаду, но мы делегированы церковью, и это институт капеланства, как служба капеланская, она на уровне Украины, и мы как капеланы на равных обучаемся и входим в войска, и тогда совершаем все священные действия, и мы не разделяем сегодня ни общество, мы становимся единым коллективом. Кроме того, мы не занимаемся религиозной пропагандой, мы не агитируем церковь, и наша церковь лучше, это лучше. То есть человеку даем право выбора, воину. Если человек, он имеет твердый фундамент веры, определенного вероисповедания, он хочет быть греко-католиком, ну, идти в церковь. То есть мы спошествуємо. Мені здається, я зрозумів, чому у 11, ну, наприкінці 16-го року Українська Православна Церква Київського Патріархату, вона зробила відповідну заяву, певним чином дистанціювавшись від вашої громадської організації. Власне, мова йде сьогодні про змагання двох концепцій становлення і поширення капеланства в Україні. Я правильно все зрозумів? Так, да, так. Да. Ці концепції існують, ми рухаємося.
И активно их хотим внедрять сегодня, чтобы они жили на Украине. Я думаю, что придет к определенной консенсус, и мы придем к единому знаменателю, и все-таки капелланство, институт капелланства будет в Украине. Дякую вам. Сьогодні із моїми гостями, нагадаю, це був Валерій Труфанов, керівник громадської організації «Українське капеланство» та Людмила Асін, військовий капелан Збройних сил України. Ми говорили про те, що відбувається сьогодні у Кропивницькому на базі госпіталю. Триває школа для капеланів. Це відбулось вперше в історії Кропивницького. Ну, власне, хочете бути капеланами, будьте ними, так? Власне, лише мати таке бажання. Це була тема дня. Дякую, що дивились. Хай щастить.